Більше 10 мам стали учасницями фотопроєкту, що стартував у Рівному до Всесвітнього тижня грудного вигодовування, який щорічно проводиться з 1 по 7 серпня. Близько 30 світлин ще сьогодні, 2 серпня, будуть експонуватися на Лебединці, а вже завтра вони поїдуть до обласного перинатального центру. Головна мета ініціативи – привернути увагу суспільства до важливості грудного вигодовування. Виставка має на меті показати, що грудне вигодовування – це є природньо нормально, що це частина материнства, частина жінки, і це просто неповторний зв'язок між мамою і дитиною, який тягнеться на все життя. Це така собі психологічна поповина, яка продовжується крізь роки. За словами Ольги Рудик, суспільство сприймає груди зовсім не так, як потрібно. Через те й виникає нерозуміння того, як можна годувати дитину на вулицях міста. Грудь? Ми, ну, взагалі не ми, так, а прийнято вважати якимось сексуальним об'єктом. Але грудь дана жінці першочергово природою і еволюцією для того, щоб вигодовувати своїх дітей. Зокрема, не розуміють цього люди похилого віку. Для них є неприпустимим годувати дітей на очах у інших людей. У наших мам досвід грудного годування був не настільки правильний, як наразі ми маємо ми. Ми можемо почитати інформацію, можемо порадитися із медиками, із консультантами грудного годування, людьми, які можуть допомогти налагодити процес грудного годування. Раніше більшість жінок годували до 3-місячного віку своїх дітей і далі почали вводити прикорм. Зараз мами спокійно годують більше ніж рік, до 2 років, і це нормально. Це користь і для мами, і для дитини. До фотопроекту долучилася мама дівчинки, якій рік і місяць. Галина планує годувати доню до 2-річного віку. Ми долучилися до участі годування грудьми в громадських місцях, тому що це взагалі не соромно, це наоборот дуже приємно. Це найприємніший момент виховання дитини, такої малесенької донечки. Окрім фото, організатори представили і хештеги. Впродовж тижня годуючих мам закликають розміщувати світлини з дітками в соцмережах з цими висловами. Тим самим ще більше популяризувати ГВ у суспільстві. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.